Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, фанати Шрауда є, бо він повертається ще й епічно. А тим часом Наві створили новий жіночий склад у Valorant. І як ви думаєте, там є болотні? Також розповім вам сьогодні про результати чемпіонату світу з Apex Legends, про китайські кіберготелі, так. А також як деякі кіберкотлети заробляють десятки і сотні тисяч доларів на старій грі Warcraft 3. Ну а під кінець родзинка відоса. Команда по CSGO у році у віці 50+. Тож го дивитися, я створив. Ну що, друзі, легенда кіберспорту та стрімінгу Шрауд, він повертається у кіберспорт і буде грати у грі Valorant за команду Sentinels. До речі, яка стала переможцем турніру Masters минулого року. Ну, якщо що, то це аналог мейджору, як у CSGO. Тож, Шрауд замінить Гантера Сік Мімса, який раніше повідомив, що тимчасово не зможе продовжити грати у колективі. Тож, це буде першим досвідом Шрауд на про-сцені Valorant. Ну, до цього він грав лише у шоу-матчі та у кількох турнірах, поки гра ще була у бетті. Перші ж ігри Шрауд у складі Sentinels вони будуть у серпні на останніх північноамериканських кваліфікаціях на Valorant Championship. Ну а згодом цього місяця у Sentinels розпочнеться буткемп, на якому колектив матиме шанс зіграти з новим гравцем. Ну зараз, крім Шрауд, у Sentinels грають також Шахзеб Шахзамхан, який є капітаном команди, також Майкл Гуніло під ніком Дапр, і два гравці Тейсон Тенс Нго та Ерік Канпекі Су. Ну, що я можу сказати однозначно, то це, що буде цікаво спостерігати за Шраудом. Тим паче, що він востаннє виступав на професійному рівні ще у 2019 році. Причому як ще й вільний агент у команді Old Guys Club. Ну, тим не менш, подивимось. Ну я не знаю, ви помітили чи ні, але останнім часом Riot, надто сильну увагу приділяє формуванню кіберспорту у жіночій лізі. А також анонсує підтримку жіночих команд у проєкті Game Changers. От і Наві, як один із великих брендів, повідомив про створення жіночої команди з Valorant. Команда буде називатися Na'Vi Celestials, і до її складу перейшли 4 гравці Feud Female. Ну а 5 ж планують знайти найближчим часом. А максимально приближним великим турніром для Na'Vi Celestials стане VCT 2022 Game Changers EMEA Series 3, який розпочнеться у середині вересня. Ну і до речі, всі дівчата тут з Туреччини. Ну а тим часом у США вже завершився головний турнір по грі Apex Legends. А це в нас Apex Legends Champion Series 2022 Championship. І, до речі, там був розіграний призовий фонд у $2 мільйони. Призи розподілялися між усіма учасниками турніру, тобто серед 40 найкращих команд світу. І навіть останнє місце отримав виграш у розмірі $9 тисяч. І, до речі, існує міф, наче існує занепад північноамериканської сцени CSGO. Але це не так. Кіберспорт у США, він розвивається надто потужними темпами. Ну, в принципі, як і тренди. І саме тому гравці часто переходять у нові дисципліни. Бо навіть якщо порівняти з тією ж Європою, особливо з її східною частиною, то там кіберспорт він інертний та стабільний. Ну, ви рідко коли побачите, щоб гравці з однієї дисципліни перестрибували у іншу. Тобто, якщо вони грають у КС, то все, це КС. Якщо Valorant, то Valorant. Ну, тощо. Більше того, це навіть видно по демографії. Ну от дивіться, на чемпіонаті світу з Apex Legends більшість гравців, це 26%, були саме громадянами США. І також чимало гравців було з азійського та тихоокеанського регіонів. А от Європу було представлено дуже слабо. Тож найбільша кількість гравців була з Великобританії, всього 7, та 5 з Мордору. А от країни, в яких добре розвинена КС, майже взагалі були відсутні на турнірі. Ну з тієї ж Данії, Німеччини та Швеції було лише по 2 представники. І на мій сум і жаль, з України не було нікого. До речі, на відміну від CSGO, де команди поступово вибувають, в Apex команди грають групами по 20 команд у висадці. Ну і паралельно з цим поступово заробляють очки у таблиці. Тому і турнір, в принципі, пройшов всього за 3 дні, тобто з 7 по 10 липня. І, до речі, в команді тут грає всього 3 гравці. Ну і чемпіонами турніру стала австралійська команда Dark Zero Esports. І
знаєте, що дивно? За неї навіть не заявили тренера. Тим не менш, майже весь топ турнірної таблиці зайняли команди з Сполучених Штатів Америки. І тим самим довівши, що в Apex північноамериканська сцена не має рівних у світі. Поки що. Так, всього 3 нещасних ролики на тиждень. Але хотілося б більше, так? Мені теж, але, друзі, на це потрібні кошти, щоб утримувати команду та, звичайно, в перспективі її розширювати. Тож, якщо у вас є бажання, та саме головне можливість підтримати проект, то, будь ласка, активні посилання знаходяться під цим відосом. Там і на Patreon, і на донати, і на монобанки, і все, навіть на крипту. $1 за 15 відосів, наче непоганий бартер. Ох, які я вам зараз види продемонструю. Є в нас така компанія eBlue, китайська. Вона працює, звичайно, в Китаї, так і в Сполучених Штатах Америки. І от вона запропонувала дуже цікаву ідею. Тобто перетворення звичайного готелю, або якогось поверху, або якогось номеру у кіберспортивний лад. На думку компанії, зміна концепції на сучасну кіберспортивну, може допомогти власникам готелів у подоланні кризи в їхньому бізнесі. Та й в цілому eBlue вже багато років займається розробкою оформлення кіберклубів і мають велику мережу клубів в Китаї. І, чесно вам скажу, оформлення дійсно вражає. Здається, що ти потрапив у якийсь фільм про майбутнє. В інтер'єрі використовують велику кількість LED-підсвітки, а також футуристичних елементів. Тобто подивитися точно є на що. І у мене до вас питання. Ви б хотіли побувати в подібному місці? А давайте трошки зануримося в олдовий світ. І хай це в нас буде Warcraft. Криптовалютна біржа Huobi Global, вона оголосила спеціальну кампанію для користувачів із призовим фондом у розмірі $400 000 США на честь проведення першого турніру Warcraft 3 Huobi Cup. Кампанія триватиме з 8 по 23 липня 2022 року і дозволить користувачам, які беруть участь у вікторині, яка називається «Вгадай чемпіона», виграти частку щедрого призового фонду. Проте з анонсу поки що не зрозуміло, які призові отримають саме гравці. Та і система турніру, вона теж не професійна, а суто розважальна. Подивимося в деталях трошечки пізніше. Тим не менш, турнір Warcraft 3 Huobi Cup розпочався вже 11 липня 2022 року і триватиме кілька днів. У змаганнях візьмуть участь 9 найкращих гравців Warcraft у світі. Це в нас Happy, Levlit, Focus, Moon, Chiamiko та Redmine з Південної Кореї, також 15 Сью з Китаю, Hawk та Foggy з України. А уболівальники, які беруть участь у вікторині, яка називається «Вгадай чемпіона», вони зможуть віддати свої голоси за гравця, який, на їх думку, виграє турнір Warcraft 3 Huobi Cup. А протягом періоду голосування з 8 липня 2022 року до дня перед фінальним матчем користувачі можуть увійти на сторінку компанії та зробити ставку на уподобаного гравця. І все це за допомогою спеціальних значків. І користувачі, які вгадають переможця Warcraft 3, матимуть право розділити призовий фонд у $400 000 США після завершення турніру Warcraft 3 Huobi Cup. А під кінець супер-дупер новина, особливо якщо ви вже не такі молоді, як і я. Існує така команда, як Ageless Shooters. Це перша українська кіберспортивна команда із Counter-Strike Go віком 55+. І вона була створена ще у 2019 році компанією Lenovo та також благодійним фондом Життєлюб. І серед усіх охочих організатори відбирали 10 учасників віком від 55 років, які володіли базовими комп'ютерними навичками, показали найкращі результати тестів, і були готові протягом 6 тижнів інтенсивно тренуватися по 2-3 години на день. В результаті 8 найкращих увійшли до основного складу команди Ageless Shooters. І вже після 2 місяців тренувань новостворена команда Ageless Shooters змагалася зі шведською командою Silver Snipers у шоу-матчі на Comic-Con Ukraine та перемогла досвідчених суперників із рахунком, увага, 16-1. А нині наша зіркова команда продовжує надихати українців триматися і не здаватись попри тяжкі обставини. Але наразі гравців команди Ageless Shooters, як і багато сімей в Україні, розкидали по різних куточках країни та за її межі. Тож зараз команда друзів, яка вже давно стала великою родиною, опинилася далеко один від одного та втратила можливість повноцінно тренуватись. Проте вони не втрачали зв'язок ні на день, і ті, в кого був доступ до комп'ютера, продовжували грати. Тим не менш, наразі команда знову разом в онлайні і вмотивована перемогти Україною на всіх фронтах. Тим паче, що компанія Lenovo і наразі продовжує підтримувати команду по CSGO 50+.
особливо у цей непростий час. Ну а тим часом гравці команди Ageless Shooters, вони продовжують ламати стереотип про пенсіонерів. Одним з таких прикладів є наймолодший учасник колективу Павло Бондарчук, який за власним бажанням вирішив змінити поле бою гри на реальне в лавах ЗСУ, таким чином проявивши неабияку сміливість та витривалість. А тим часом більшість гравців Ageless Shooter вже повернулись до повноцінних тренувань в CSGO, і навіть, якщо нема можливості зібратися усім разом в комп'ютерному клубі, то вони доєднуються до гри віддалено. Ну а спільна справа та набутий з роками досвід допомогли команді швидше адаптуватись до нових умов. І до речі, менеджер команди Денис, він розповів, що за останні 3 місяці гравці стали ще ближчі один для одного. Ну, в принципі, це і наразі війни, зрозуміло. Кожен з нас таке переживає з тим чи іншим. З тою чи іншою людиною або групою людей. Ну тому що їх ранок тепер кожного дня починається з переклички, щоб впевнитись, що кожен у безпеці. Настільки, наскільки це можливо. Ну а якщо хтось потребує допомогу, то все вирішиться швидко та надійно. Ну а спираючись на інформацію менеджера Ageless Shooters, тобто Дениса Добровольського, команда зараз активно тренується і вже повертається до рівня підготовки, який був до війни. І до речі, нещодавно команда зібралась у Києві майже в повному складі. І гравці нарешті привітали один одного у віртуальному поєдинку. Тож нині в них у планах повертатися до змагань та зіграти зі шведською командою спортсменів 60+, Seniors with Guns. Хоча спершу все ж таки перемога України проти Мордору. Ну, крута історія, чи не так? І ви в мене круті, тому що ви підтримуєте мене на Ютубі, на Патреоні, на донатах і інших платформах. За це вам щиро дякую. Ну наразі в мене для вас на сьогодні все. З вами як завжди був Human і як завжди, кайфової вам гри.